автомобілі, безпілотники та обладнання для ЗСУ. Депутати міськради спрямували 12,5 мільйонів гривень на безпеку та оборону. Таким чином вдасться підсилити 6 військових частин на різних напрямках і закрити запити захисників. В першу чергу це для нашої прикордонної служби, для підсилення кордону з Молдовою, особливо в частині Придністров'я, наш 24-й загін. В тому числі для 3-ї штурмової бригади ми направляємо 3 мільйони для придбання таких спеціальних БПЛА, 1,5 мільйона на перебладнання автомобіля для досить такої важливої частини, і 2,5 мільйона військовому госпіталю ми направляємо. Чергова масована атака по Україні. Цієї ночі ворог вкотре цілив по критичній інфраструктурі держави. Під ударом ворога опинилися 10 регіонів. Внаслідок обстрілу 6 людей звернулися по допомогу до медиків. Десятки приватних будинків зруйновані, стільки ж пошкоджені. Загалом ворог випустив близько сотні різних типів зброї. Це і БПЛА, крилаті, балістичні, аеробалістичні та керовані авіаційні ракети. Більшість повітряних цілей сили ППО знищили. Переважно цілилися по гідроелектростанціям, по іншим також об'єктам критичної інфраструктури. І здебільшого пуски саме цих ракет відбувалися з Курської, Белгородської, Рязанської областей, а також території тимчасово окупованого Криму. Здебільшого удар був націлений на західні області, куди ворог спрямував свою активність. Під ударом окупантів була і Вінниччина. У Жмеринському районі ворожий безпілотник впав біля будинку. Від вибуху в оселі повилітали шибки. Сама будівля, паркан, гараж та газова труба сильно пошкоджені. Люди вціліли, повідомляють у ДСНС. Без електрики там залишилося 17 будинків. В Україну повернули тіла 121-го загиблого оборонця. Як повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, вдалося репатріювати тіла бійців, що воювали на Луганському, Донецькому та Запорізькому напрямках. У Вінниці завершили опалювальний сезон. Таке рішення прийнято на засіданні виконкому. Через теплу погоду школи, садочки, лікарні будуть відключати за спеціальним графіком. Вінницьке підприємство «Аналітика» виконує повний цикл роботи – від аерофотознімання до створення карти. Саме над заключним етапом працює Ірина Тетеря. Аерофотознімання, потім воно обробляється, потім йде відповідна перевірка до законодавства органами військовими, потім воно повертається назад в виробництво і далі потрапляє в цей відділ, і де вже ми по фотографічному зніманню наносимо всі об'єкти, які бачимо. І таким чином саме створюється карта. Окрім створення готової продукції, підприємство виготовляє і обладнання, як-от принтери для оцифрування, прилади для аерофотознімання та навіть розробляють програмне забезпечення. Свою продукцію експортують у понад півсотню країн світу. Аби зменшити енерговитрати та забезпечити підприємство власним живленням, тут встановили 36 сонячних панелей загальною потужністю 20 кВт. За світловий день вони виробляють близько 100 кВт. Завдяки цьому підприємство вполовину менше бере енергії загальної системи. Власне споживання десь у нас протягом дня коливається від 15 до 30 кВт. Тобто ці 20, в залежності від погоди, від сонця, вони покривають так від 20 до 80-90% нашого споживання. Аби отримати відшкодування за встановлення альтернативного джерела живлення, директор підприємства звернувся до місцевої влади. За програмою часткової компенсації бізнесу можуть покрити певний відсоток витрачених коштів. Це не більше, ніж потрачено на будівництво сонячної станції, але не і обладнання, і мається на увазі роботи, але не більше, ніж 1 мільйон гривень, тобто це верхня межа, яку ми можемо сплатити. В даному випадку це точно менша цифра, тому що підприємство споживає в пікове монтаження до 30 кВт, а встановили вони вірний вибраний якраз режим 20 кВт. Це вже 14-те підприємство, яке скористалося програмою компенсації від міськради. Її реалізовують в рамках зеленого курсу з квітня минулого року. Загалом майже 50 підприємств міста вже перейшли на альтернативні джерела живлення. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
9-річна Юля – перша, кого взяли у свою родину Віталій та Оксана Житники. Так у дівчинки 6 років тому з'явилися брати та сестри. Наприклад, ми можемо собі покататися троє на велосипедах, ми можемо троє якось поділитись чимось, обмінятись чимось. Я дивлюсь Віку з Юлією мультики на телевізорі наверху. Окрім дівчаток, взяли на виховання 13-річного Костика. Хлопчик любить відеоігри, переглядати фільми та допомагати батькам. Ну, там убратись, допомогти, просять. Прийомні родини, які беруть під опіку дітей, завжди підтримує і Вінницька міська рада. Ми надаємо їм перелік документів, і ми по кожному пункту, який є в переліку даного документів, ми пояснюємо, де даний документ береться, куди потрібно звернутися, де дану довідку можуть вони отримати. І той період, коли вони збирають дані документи, ми постійно з ними перебуваємо на телефонному зв'язку. Окрім прийомних сімей, у Вінниці є практика з тимчасовим утриманням дітей. На нових станках і верстатах працюють студенти Вінницького вищого художнього профтехучилища номер 5. Кілька років тому у закладі обладнали надсучасну майстерню. Зробили ремонт, встановили витяжки і нове устаткування. Назар Мацепула обрав для себе професію столяра. Його надихнув на це дідусь, який займався обробкою деревини усе життя. Спочатку цей на пилорамі вона нарізається, потім вона на форматно-розкромленому верстаті знімається кора, потім на фуганку створюємо дві бази, базові сторони. На рейсмусі вже заготовку підганяємо в певні розміри. Тих навичок, яких нас навчили в училищі, їх вистачає, щоб працювати на підприємстві. Навчає студентів обробці деревини майстер Юрій Присяжнюк. Тепер на новому обладнанні легше працювати як з сосною, так і з дубом чи ясеном. Ця майстерня нова, сучасна, так як я і є випускником цього училища. Порівняти, як я навчався 25 років назад і зараз, це, як говориться, небо і земля. Всі верстати тут нові, у нас є повний цикл нашої роботи, яку ми можемо прямо виготовляти і доску, і вже тут її обробляти. Студенти уже з перших курсів вчаться виготовляти меблі. Роблять столи та стільці, комоди для облаштування кімнату гуртожитку. У профтехучилищі також навчають зварювальників, які вже з першого курсу проходять практику на вінницьких підприємствах. Тут навчили варити як і дуговою зваркою, так і напівавтоматом, давали аргоном, плазморізаком. На практику теж влаштовували по професії, що ми і зварювали, і зачищали метали, обробляли шви. Практика була дуже насичена, надавали зварювати як і великі метали, малі конструкції, так і просто заготовки. Попит на виробничі професії надзвичайно великий. Студентів після завершення навчання одразу працевлаштовують на підприємства. Чорнобілі фото, старі платівки та вінтажні фотозони. Студенти Вінницького технічного фахового коледжу організували світську вечірку у стилі 60-х-70-х. Тематику вечора вибирали виважено. Це той такий яскравий період, коли створювалось українське авангардне мистецтво. Це і кінематограф Параджанова, це і музичне мистецтво Володимир Івасюк, пісні якого сьогодні люди сприймають як народні пісні. Це і художнє мистецтво Алла Горська, і, зрозуміло, і шестидесятники. Готуються до виступу дівчата. В образах-стилях танцюватимуть рок-н-рол в українському стилі. І ми будемо нашим колективом танцювати під танцювати рок-н-рол Елвіса Преслі і під пісню «Пісня буде поміж нас» і Васюка. На сцені студенти відтворюють мистецтво Алли Горської в умовах радянського режиму. Перформанс Василя Стуса на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків». Трагедію долі Володимира Івасюка. Розповідають від імені викладача коледжу Володимира Телефуса, який присвятив життя студентам та мистецтву. Шістдесятники, сімдесятники, є талановиті, освічені люди, яких не можна загнати в перелік.
нас. За донат віддають ситро у раритетних скляних пляшках. Квартирник організували з благодійною місією – зібрати суму на допомогу Збройним силам України. На аукціоні розіграли гільзи, які власноруч розмалював студентський загін. Збираємо на допомогу нашим техноволонтерам, які збирають спеціальні станції живлення для Збройних сил України, тому вони дороговартісні, тому сьогодні ми підключаємося під такий благодійний збір. На квартирнику студентам та викладачам коледжу вдалося зібрати 66 тисяч гривень. Ці гроші відправлять техноволонтерам на закупівлю необхідного обладнання для ЗСУ. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».